На тлі складних суспільних процесів епоха комунізму в Україні добігає кінця. На жаль, її логічне завершення здійснюється на тлі агресії з боку Росії, звідки суспільство й підживлювалося радянщиною упродовж років незалежності. Процес декомунізації в Україні розпочався в часи розпаду СРСР, а стихійно активізувався під час ленінопаду в період Революції Гідності. За цей час виросло покоління, яке пройшло шлях особистої еволюції. Перші відчуття, які приходять сьогодні на думку, це те, що я бачив, як знімали Леніна в Ужгороді. Так, це був 89-й рік, здається, чи 90-й, вже тепер не пригадую. Ми тоді молоддю відпочивали на набережних, на набережній, на лавочках і так далі. Так, не брали участі активної в тих процесах, можливо, на жаль, так, але ось свідками саме зняття ми були. Пам'ятаю, що було то мирно. Особисто я не був задіяний в якихось націоналістичних або в інших. Пам'ятаю, мої друзі із 6-ї школи, так, вони постійно ходили і до Каменя Шевченка, там, де планувалося колись встановлення пам'ятнику і так далі. Це залежало багато що від вчителів. Так, а все-таки 89-й, це не 99-й. Це не 2009 роки, тому що прийшов час, інформація, інтернет, плюралізм думок, поглядів і так далі. Важко це порівнювати, безперечно. Пригадую, що вже трохи пізніше в університеті навіть одна з перших первинних організацій руху створювалася. Тобто були і мої вчителі, викладачі, які, безперечно, підтримували, ну, як тепер ми розуміємо, і той процес декомунізації. Розв'язка настала з прийняттям декомунізаційного пакету законів, який не був чинності 21 травня 2015 року. Чотири закони встановлюють правовий статус та вшанування пам'яті учасників боротьби за незалежність України у 20 столітті, увінчують перемогу над нацизмом в Другій світовій війні 1939-45 років, відкривають доступ до архівів репресивних органів комуністичного режиму 1917-91 років, засуджують комуністичні та нацистські тоталітарні режими і забороняють пропаганду їхньої символіки. Але наше завдання законотворців – це набагато було б швидше зробити, і це би давно вже відбулося. Просто був великий шалений спротив в парламенті, бо, можливо, вперше за ці роки нам вдалося вибити з парламенту комуністів і отримати, між так можна, демократичну там більшість, так, і щоб такі закони можна було ухвалювати. Я вважаю, що це є перемогою, перемогою українською, як перемогою, як і національна перемога, соціальна перемога, і саме історична справедливість відновлена, тому що врешті-решт ми можемо позбутися от того негідного комуністичного минулого, цього хвоста, тих кайданів, які нас тягнули завжди в цей морок, не давали нам рухатися вперед з усім цивілізованим світом. І ми показали своє ставлення до тих диктаторів, до тих тиранів, які знищили українців мільйонами. Ну, то офіційно підраховано десь втрати в 20 столітті від більшовизму, комунізму українців сягає близько 20 мільйонів. Тобто жодна нація стільки не зазнала горя, лиха, як ми. І прикро, що нащадки цього не всі пам'ятають, і дехто ще за тим шкодує, і так важко з тим не може розлучитися, бо хочуть дешеві ковбаси за 2,20 чи якихось інших речей, розуміючи, що вже ніколи цього не буде, тому що ми живемо в суті іншій епосі і в іншому часі. Не прийняті в зв'язку з тим, що на розвиток інституцій держави має ще ця радянська спадщина й до сьогодні. Хоча от, згідно рекомендації Ради міністрів Ради Європи, говориться, що вже певні заходи мали відбутися ще раніше, але в нас своя історія. Да? По суті, декомунізації в нас не відбулося, бо коли Україна проголосила незалежність в 91-му році, це проголошення незалежності було таким собі засобом захисту, самозахисту партноменклатури, бо все ж таки група 239, вона проіснувала до виборів 94-го року, позачергових виборів парламентських 94-го року. І комуністи якраз домінували в парламенті, і щоб провести декомунізацію, це було складно собі уявити, тому що це люди були носіями певних
цінності. Настрій може бути різноманітне. У когось хороша кар'єра вийшла, у когось молодість і хороші спогади, пов'язані із радянським пінк-апом і так далі. Да? От. І це різні фактори. І, в принципі, я вам скажу так, що під цими символами якраз піднімалася оця публіка у Луганській, Донецькій областях, де, із, за інспірацією спецслужби нашого північно-східного сусіда, де потім воно вилилося от у таку трагедію і, по суті, введення цієї гібридної війни. Одним із найважливіших законів декомунізаційного пакету юристи називають доступ до архівів, які досі були засекречені. Там є ціла низка справ, які вела НКВД, потім кінців КГБ, в яких розкриваються ці оперативні методи ведення їхньої діяльності і різного роду технології, які, наприклад, були застосовані для розхитування ситуації в Автономній Республіці Крим і в Донецькій, Луганських областях. Тому що це типові технології, які ще застосовувалися в період національно-визвольних змагань 1917-1922 років. І вони все це дублюють. Да. І тому відкриття архіву, воно дуже небезпечно для цієї агентури, для тих крутів. Фахівці стверджують, що питання декомунізації в державі давно перезріло, бо в суспільному поступі переважають демократичні процеси. На відміну від країн постсоціалістичного табору, Україна турує складний особистий шлях декомунізації, який досвідом назвати не можна. Досвід – це те, чим ти користуєшся. Так, я би взагалі розглядав ось цей процес декомунізації в Україні, тут трохи ширше, якраз в історичному контексті. Я би виділив три хвилі. От саме якраз той період, як на мене, 80-х-90-х років минулого століття, це є той початковий процес в часи розпаду Радянського Союзу, коли десь стихійно, от ми згадували Ужгород, а десь і під загрозою гонінь, а подекуди з благословіння влад місцевих, все-таки громади позбувалися от комунно-радянської символіки, принаймні можемо говорити про вивіски, про пам'ятники, про скульптури, так, про персоніфікацію організацій комсомольських і так далі. Ну, але от я би назвав це дійсно першою хвилею декомунізації, яка йшла знизу. Однозначно. Чому знизу? Тому що бажання громадян тоді не стимулювала влада. Одиниці, очевидно, вірили в те, що можна буде зламати цю систему і побудувати незалежну державу. Ну і як бачимо, що цей рух декомунізації з часом загальмувався. Так, він носив поодинокий характер вже з часом прийняття Україною незалежності. Друга хвиля декомунізації в Україні, як на мене, припадає на період Помаранчевої революції. Так, і перші роки президентства Віктора Ющенка. Тут теж ми можемо говорити про те, що знизу йшов цей процес декомунізації. Правда, певною мірою активізувалися от правові засади щодо підтримки цього процесу. Так, оскільки перейменовувалися подальші міста, це стимулювалося владою, села, назви вулиць, площі і так далі, але суспільна криза, пригадуємо, 2007-2008 року, знову ж таки, практично не дала завершити цей процес. Ну, як на мене, третя хвиля декомунізації – це якраз період 2013-2015 року. Так, тут ми маємо такий теж масштабний ленінопад, який розпочався в цьому часі, і маємо, так би мовити, умовну прикінцеву точку – це прийняття, відповідно, 9 квітня 2015 року або ухвалення Верховною Радою України цього пакету законів про декомунізацію. Але це знову хвиля, яка котилася знизу, але, очевидно, знайшла вже, бачите, правову
якусь основу в верхах. Цей Ленінопад, він бувся вже внутрішньою волею. Коли сказали на свободу, критикували, що от ми там Леніна валили так. Ну ми почали так. Ми показали приклад, і звісно, люди це підхопили. І це вже не ми, може, наші там представники на місцях і там інші. Просто вже люди, які зрозуміли, чому вони мають вільні державі бути на їхніх там в центрі міста, має стояти там ті самі диктатори Ленін чи інші кати більшовицькі, які знищували наших дідів. Прадідів, які влаштовували голодомори, репресії, розстріли, вивозили до Сибіру і в Гулаги. Тобто це ж якби об'єктивна річ. Тобто прийшов час, люди дозріли. Процеси декомунізації дісталися із закарпатських глибинок. На тлі російської агресії тут помітний вибух патріотизму. Єдиним свідком комуністичної епохи є гірське село Комсомольськ в Тячівському районі. Історична назва – Німецька Мокра, на честь заснування австрійцями. Процес очищення від комуністичної спадщини тут триває з 90-х років. Тепер перейменуванню підлягають залишки вулиць, названі іменами сумнівних героїв комуністичного минулого, різноманітних пам'ятників. У нас цей процес він почався трошки швидше, багато сіл вже змінили назви на вулиць. Є ще населені пункти, але процес іде. У нас питання виникло по Комсомольську. Це воно, стара назва – це Німецька Мокра, а під час вже радянських часів свій час було перейменовано в село Комсомольськ. Цей процес іде. Рішення приймає відповідна сесія ради базового рівня. Сесія. Це колективний орган. Тяжко, але не бачу. Найбільша проблема в назві вулиць. Зрозумієте, кожен зробить з них певні політиці, що от розумієте, коли поміняється назва населеного там пункту або назва вулиці, то потім треба зміну в паспорті. Звичайно, треба паспорт і все решту. Але більша проблема там, де розташована структура, бізнес-структура, фірми, кафе, торгові точки, розташовані, да? І там має бути свідоцтво. І свідоцтво зазначено, там вулиця, наприклад, Леніна, да? Плюс зміни, треба поміняти свідоцтво. Але то з часом. Сучасне село Комсомольськ – найстарше з усієї округи, якому нав'язали штучну назву в радянську добу. Цей закон, який прийнят, дасть можливості певний прогрес в тому напрямку. Є звичайні такі населені пункти, що то сприймають як то так. Але це було багато залежить від інтелігенції того чи іншого населеного пункту, і 60% залежить від голови сільських або селищних рад. У нас, в принципі, на даний час пам'ятників або Леніна на даний в Тячівському районі ми не маємо. Назва вулиць теж йде прогрес. Звичайний прогрес. Ми маємо «Руська мокра комсомол». Ми вели розмову з головою. Нам повезло. Там попався патріотичний, навлаштований голова «Руська мокра». В неділю у нас були сільські збори в селі Комсомольськ. Ми отримали закони, які про декомунізацію і мешканці даного населеного пункту Комсомольськ з радістю зустріли цю новину, так як у них вже є готова назва населеного пункту. Вони хочуть повернути історичну назву «Німецька мокра». Причому років 15 тому назад патріоти села займалися тим питанням, але тодішня влада не дозволила їм того зробити. Німецькомокрянці нові зміни вітають, бо раніше домагалися повернення селу історичної назви. За 5 років паперової тяганини довести справу до логічного завершення їм так і не вдалося. Коли паводок 1998 року позносив вказівники з назвами населених пунктів, у Комсомольську з цього скористалася. З ініціативи місцевого священника отця Петра при в'їзді в село встановили божий символ з історичною назвою. 100% питання декомунізація, зміни вулиці, все решту, і зазначене свідоцтво на право власності, свідоцтво на інше, це перші числа січня 16 року ця процедура закінчиться. Ми в даний час не зможемо приймати рішення або заставити Іванова помінятися в паспорті. Нам треба прийняти на рівні району, на рівні сільських селищних рад або базового рівня рад рішення про зміни.
Відсутність політики декомунізації в Україні після проголошення незалежності була однією з причин, які призвели до неорадянського реваншу режиму Януковича. Носії радянських цінностей нині є головним кадровим резервом терористичних загонів у так званих ДНР та ЛНР. Я вважаю взагалі, що була помилка зроблена, коли було, що надто сильно на востокі України оцей закон, що українська має державну мову. Да? Я вважаю, що це правильно. Але треба було дати тим, що мають бажання працювати на державні служби. Сказати, ти хочеш працювати на державні служби, то учи мову. От, наприклад, я про себе, що ви це зрозуміли. Я роман по національності, етичний. Закінчив молдавську школу. Кириліця, так? Учився вже на латині, румунській. Знав румунський, молдавський, русський, так? Прийшов робити в адміністрації. То я перші дні в адміністрації, я вже згадую, то для мене це була мука, знаєте? Думав по-румунськи, знав русські слова і шукав знайомий український. Я першу колегію, пам'ятаю, що виробив адміністрацію, першу заму вивчив як стих. Перші 3-4 роки я після роботи потім ходив до школи. А я вже мислю, мені не треба думати. Не треба шукати українське, русське і саме українське. Так має бути і на Востокі. Хоче працювати в державній службі? Хоче на державній службі? Маєш вивчити. Але дайте термін. Найбільша проблема, коли політики бачать в людей електорат. Оце проблема, що політика на Україні раніше в людський фактор просто не бачить мешканців або громадян України, електорат. От ті малі такий електорат використовували. Восток використовував такий електорат, тут є проблема. Відсутність цієї політики декомунізації в Україні впродовж усіх 25 років якраз і призводила до тих трагедій, які ми мали свого часу. Так, ну в першу чергу повернення до диктаторського реваншу після 2010 року. Так. Один такий випадок. Можна говорити, і насмілюся про це говорити, що фактично відсутність цієї політики призвела й до розколу України. Так? Бачимо сепаратистські тенденції в деяких регіонах, де і регіональні еліти їх, очевидно, стимулювали. Теж, як наслідок, власне, ось неможливості відірватися від комуно-радянського минулого. І навіть ця війна з Росією на сході України теж може розцінюватися як один із таких елементів, можливо, конфлікту інтересів. Так, тому що от буквально інформація кількох днів в комсомольській організації відроджується офіційно в ДНР. Ну, тобто це як якийсь ретрофільм, який ми споглядаємо, ну, вже без тої ностальгії. За період тоталітарного минулого сформовано ментально різні регіональні культури. З огляду на минуле в Україні має відбутися комплекс виховних заходів на всіх рівнях суспільного життя. Засудити злочини – це не питання помсти, це питання національної справедливості. Якщо забігати трохи в історію, не тільки на 100 років, а й на 200, початок 19 століття, коли регіони України фактично формувалися, усвідомлювали себе частиною різних імперій. Маю на увазі захід України, це і Австрійська імперія, згодом Австро-Угорська, ну і, безперечно, та частина, яка входила до складу Російської імперії. Ось тоді, очевидно, відбувся такий старт побудови двох Україн. Так? Я об'єктивний соборник за своїми переконаннями, але не можна відкидати ті речі, коли відбувається зіткнення культур, зіткнення ментальних особливостей. На це повинна працювати, безперечно, державна політика, державна система, система освіти і виховання, про яку в першу чергу треба говорити у контексті зміни свідомості молоді, наприклад. Так? Ну і, безперечно, контроль центру за регіональними владами і елітами, тому що те, що і відбувається сьогодні, і це гальмування декомунізації десь на Сході, це якраз проблема безвідповідальності, так?
регіональних еліт і неефективності контролю за виконанням законів в Україні. Як і європейські країни, які пережили тоталітаризм, Україна прийняла закони, якими ствердила ніколи не повторити тоталітарні практики.